Що таке стала мобільність? Якщо казати про підходи, то, по суті, раніше акцент завжди робився на транспорті. Тобто ми планували наші вулиці для транспорту, всі плани робилися для транспорту, для потягів, для повітряного транспорту та для такого іншого. Але сучасний світ показує, що на сьогодні треба змінювати підходи. Світовий досвід показує, що на перший план виходить мобільність. Мобільність – це, по суті, переміщення. Переміщення з точки А в точку Б. І ми повинні робити це переміщення в місті комфортним. Тому що є дві сторони медалі. По-перше, іноді ми є водіями, іноді ми є пішохідами, іноді ми якось там переміщуємося громадським, наприклад, транспортом чи велосипедом. Тому в голові угла у нас є комфорт, комфорт переміщення. І це головне. Для того, щоб забезпечити комфортне переміщення, необхідний комплексний підхід. Ну, наприклад, я приведу такий приклад – це рух вантажного транспорту до порту. Тобто мобільність вантажного транспорту ми забезпечили, і коли планувалися там під'їзди до порту, це було сплановано. Але сьогодні ми чуємо такі речі, що, наприклад, діти йдуть до школи по проїжджій частині, тобто не забезпечена зовсім їх безпека. Чи інший приклад, багато автомобілістів кажуть, що стоять в пробках, не можуть добратися до міста. Інша частина людей там каже, що не можуть доїхати без пробок, наприклад, громадським транспортом. Чому все це виникає? Тому що у нас структура міста такова, що у нас дуже розвинена маятникова міграція. Тобто в часи пік дуже багато людей їдуть до центру, до своїх робочих місць. І ми вже проводили ще в 2018 році дослідження цієї мобільності. Багато людей рухається, і нам необхідно вже приміняти сучасні методи для цього планування. Таким документом, який дозволяє спланувати міську мобільність, є план сталої міської мобільності. Тобто це стратегічний документ, який включає в себе аналітичні дані, принципи та шляхи розвитку міста. В цьому документі повинно бути зміщення такого акценту з регулювання дорожнього руху на людину, тобто те, про що я казав. Нам необхідно, по суті, забезпечити якісну мобільність груп населення. По суті, це документ, який буде показувати, на яких вулицях, в яких районах, які пріоритети ми віддаємо тому чи іншому видам транспорту. До цього часу це, як я вже казав, робилось трохи інакше, тобто був акцент на транспорті. І зараз ми бачимо, наприклад, коли робляться паркувальні кишені за рахунок тротуарів, ми бачимо, що там тротуар, наприклад, 80 сантиметрів, і по ньому там не можуть пройти нормально ні люди, ні мами з колясками, ні люди з інвалідністю. Тому це потрібно виправляти. З чого ми почали? Ми почали, безумовно, з аналізу, бо головна мета будь-якого планування транспортної інфраструктури – це безпека. Тому ми почали з аналізу безпеки дорожнього руху, тобто з виявлення місць концентрації ДТП, вивчення досвіду інших країн, а також обговорення з широким колом громадськості тих, скажімо, принципів, які у нас вже є. Скажу наперед, що зараз у нас така дуже гарна співпраця з управлінням дорожнього господарства, тобто ті проекти, які ми бачимо нові, там втілюються в життя, ми збираємося такою експертною групою з депутатами, з фахівцями з проєктування, з урбаністами, з поліцією, і кожен зі свого боку може підсказати якісь речі, побачити якісь такі нюанси, наприклад, там, як зробити більш безпечно там, пішохідні переходи чи зробити переміщення там, безпечним. Тому ця практика вже втіляється в життя. Яка візія плану сталої міської мобільності? Це безпечне, екологічне, комфортне та швидке для пересування міста для всіх. Я вже казав, що в 2018 році ми проводили дослідження мобільності,
Тобто ми бачимо, що якщо до цілі переміщень, то ми бачимо, що 42% – це, по суті, переміщення до роботи. Тобто дуже багато людей їде до роботи. Якщо побачити поділ переміщень, то близько, ну, ми бачимо 37% – це переміщення пішки, 24% – це переміщення маршрутними таксі, 7% – це переміщення тролейбусами і 15% – це переміщення трамваями. Тобто, якщо порахувати, то ми бачимо, що близько 50% всіх переміщень в місті – це є переміщення громадським транспортом. Я думаю, що зараз ми вже получимо інші дані трохи і побачимо, яка була динаміка. Я хочу наголосити, що нещодавно ми розпочали тендерні процедури щодо впровадження транспортної моделі міста. Я трохи пізніше про це розповім, але ми будемо збирати там, в тому числі, уточнені вже дані щодо цих переміщень, і вже будемо дивитися на це. Крім того, дуже важливе поняття – це зовнішня мобільність. Ми всі знаємо, що у нас йде така неконтрольована забудова прилеглих територій, тому ми повинні планувати зовнішню мобільність, тобто ту мобільність, ті переміщення, які у нас є зовнішні. Ми отримали в рамках проєкту «Міський громадський транспорт-2» технічну допомогу від Європейського інвестиційного банку, і компанія «Еджес» на базі даних мобільних операторів проаналізувала зовнішню мобільність, яка на сьогодні є у нас. От ви бачите на слайдах, тобто Одеса-околиці, тобто Одеса-прилеглі громади, в структурі 82%, 10% – це прямують мешканців з інших регіонів Одеської області, і 8% – з України. Загалом, якщо казати в цифрах, то щоденна зовнішня мобільність Одеси складає близько 220 тисяч осіб. Тобто 220 тисяч осіб щоденно приїжджають до міста і виїжджають. І тому ми не можемо на це не звертати уваги. Тобто на правому слайді ви бачите, що зовнішня мобільність Одеси складає майже 18% від загальної численності нашого населення. І дуже великий відсоток – це якраз переміщення з прилеглих громад. От ми так зробили таку структуру, звісно, там таких районів вже нема, але ми бачимо, що 42% – це постійно заїжджають з напрямку Одеса, Одеський і Авідіопольського району. Тобто ми бачимо, наскільки важливий тоді виявляється будівництво нового Іванівського шляхопроводу, тому що дуже велика кількість людей заїжджає саме з цього напрямку. Також ми бачимо, там, яка структура з інших напрямків. Які були висновки? Висновки дуже прості, тобто необхідно врахувати при плануванні обов'язково зовнішнє сполучення при розробці плану сталої міської мобільності, необхідно підвищити доступність вуличної мережі, ну, створення веломагістралі та до прилеглих громад, подальше оновлення рухомого складу, та дуже актуально у нас є питання, по суті, сполучення з громадського транспорту, з прилеглими територіями. По суті, це є агломерація. Дуже багато людей переміщуються громадським транспортом до міста і виїжджають ввечері далі. Дуже важливе питання мобільності – це безпека дорожнього руху. Ми бачимо, що кількість автомобілів зростає, кількість ДТП теж зростає. Але така гарна новина, що кількість ДТП з загиблими та травмованими, по суті, знижується. Ми, по суті, безпеку дорожнього руху можна розбити на два таких важливих блока. Перший блок – це швидкість і все, що з цим зв'язано, пов'язано, в тому числі культура водіїв. Другий блок – це інженерне рішення. Якщо ви побачите карту місць концентрації ДТП, яку ми отримали також в рамках проєкту «Міський громадський транспорт України», ми бачимо, що основна кількість ДТП за участю пішоходів та основна кількість місць концентрації ДТП з загиблими, вони розташовані на магістральних шляхах. Тобто в тих локаціях, де перевищується швидкість. Зараз ми працюємо над тим, щоб зробити такі інженерні рішення для того, щоб змусити водіїв, як мінімум, там, знизити швидкість,
Ми вже почали такі роботи. От, наприклад, вулиці Катеринівської, де були встановлені такі острівці безпеки. Ми сподіваємося, що це підвищить, скажімо так, безпеку пішоходів. Крім того, ми розпочали декілька років встановлення таких підвищених пішохідних переходів, але вони були зроблені, так скажімо, на базі тих стандартів, які на той момент працювали. Зараз, наприкінці 2020 року, ми вже отримали нові стандарти. Крім того, є завдання продовжити оборудування нерегульованих пішохідних переходів, робити їх підсвіченими, тому що головна теза в цьому – це чим більше світла, тим безпечніший перехід. Зараз ми вже отримали фінансування для нашої комунальної установи СМЕП, тому ми більш активно розпочнемо встановлювати антипаркувальні стовбики. Безумовно, дуже важливе питання – це модернізація світлофорних об'єктів. У нас близько 147 світлофорних об'єктів знаходяться не в системі в єдиній, тому нам потрібно для того, щоб впроваджувати нові режими роботи, такі як зелені хвилі та таке інше, модернізувати їх. Крім того, ми застосовуємо там новітні технології щодо підвищення безпеки. Наприклад, на переході вулиці Дерибасовської були встановлені спеціальні LED-плітка, яка, по суті, дублює сигнали світлофору. Ми вже казали про берлінські подушки, вони вже закуплені. Зараз ми чекаємо на площі Дерев'янко, перший такий буде досвід. Як тільки ми завершимо нанесення розмітки і оновлення розмітки на цій локації, ми будемо встановлювати берлінські подушки. Сподіваємося, що це підвищить безпеку та змусить водіїв більш обережно там відноситися до інших учасників дорожнього руху. Крім того, ми розпочали встановлення там інших елементів безпеки дорожнього руху, такі як делініатори, спеціальні сигнальні тумби та впорядковувати, по суті, рух. Також спільно з патрульною поліцією під вашим головуванням ми проводили тоді нараду з заступником міністра внутрішніх справ. Зараз вже є результати, тобто ми отримали завдання від Держустанови та Міністерства внутрішніх справ. Зараз вибрано вже 10 локацій для встановлення камер автоматичної фіксації швидкості. По 6 локаціям ми вже підвели живлення, ще осталося там відпрацювати з обленерго 3-4 локації. Я думаю, що найближчим часом в тестовому режимі ми запустимо камери автоматичної фіксації швидкості на тих ділянках, де у нас суттєва концентрація дорожньо-транспортних пригод та суттєві показники щодо перевищення швидкості. Після того, як камери будуть запущені в тестовому режимі, ми плануємо за процедурою необхідно погодити всі локації з Одеською міською радою, тому питання буде винесено через виконавчий комітет, буде винесено на розгляд депутатського корпусу для того, щоб ці камери вже запрацювали в повному режимі експлуатації. Також за інформацією від Міністерства внутрішніх справ планується прийняття вже готовий законопроект щодо розподілу сум від штрафів. Планується, що 30% штрафів будуть залишатися на місцях, тобто в місцевих бюджетах. Тому ми зможемо отримати додатковий ресурс до бюджету для того, щоб направити його на заходи щодо підвищення безпеки. Крім того, ми активно там працюємо зараз над оптимізацією схем організації дорожнього руху за рахунок звуження полос. Також ми вже розробили та втілили в життя дві схеми організації дорожнього руху за принципом турбокольце. Ми знаємо, що кругове перехрестя більш безпечніше, тому що воно, по суті, запобігає там лобовим зіткненням, і це дійсно таке важливе введення. Але ми зараз ще працюємо над тим, щоб зробити більш безпечними перехіди для пішоходів, і працюємо в цьому напрямку.
Які основні напрямки розробки при плани сталої міської мобільності? Безумовно, це розвиток пішохідного простору, безумовно, це розвиток велосипедної інфраструктури, підвищення привабливості громадського транспорту, підвищення рівня безпеки переміщень. Тобто ми, по суті, стремимося до програми Vision Zero, згідно з якою ми повинні, по суті, мінімізувати там кількість ДТП та травмованих та загиблих. Також ми плануємо розвиток і впорядкування паркувального простору для того, щоб він був комфортний, і створення інтелектуальних транспортних систем. Які проекти вже сьогодні втілюються в життя? Це пішохідний простір міста, тобто останні 5-6 років дуже активно розвивалися такий напрямок, як відновлення парків. Тобто ми отримали такі локації пішохідні, де люди можуть безпечно гуляти, проводити час, відпочивати. Зараз ми цей підхід розширили, був створений пішохідний центр. До речі, сьогодні вже 2 місяці, як він працює, вихідні та святкові дні. Ви бачите такі фотографії зроблені, коли він був зайнятий автомобілями і коли автомобілів немає. Крім того, ми розпочали такий активний розвиток велосипедної інфраструктури. Зараз ми робимо це за допомогою велосмуг. Ми вже нанесли велосмуги від 3-ї станції Ліздорської дороги до Адміральського проспекту і загалом отримали новий веломаршрут в місті довжиною 3,1 кілометри. Також є перспективна орієнтована схема організації дорожнього руху, мережі велосипедних маршрутів на території міста Одеси. Ця мережа була відпрацьована з громадськими організаціями, які в тому числі займаються там розвитком велосипедного руху. Зараз ми плануємо новий велосипедний маршрут за рахунок розмітки. За допомогою розмітки ми будемо його робити від вулиці Довгої через Фонтанську дорогу, через вулицю Сегецьку до Кулікового поля. І будемо далі впроваджувати велосипедні маршрути на території нашого міста. Крім того, зараз працюємо активно над оновленням громадського транспорту. Що стосується проєкту «Північ-Південь», то зараз вже проходять тендерні процедури. Орієнтовано в вересні буде розкриття, і ми отримаємо там переможця цього конкурсу, тому є така дуже велика надія, якщо заявники між собою там не будуть далі сперечатися, що місто отримає 12 чи більше сучасних європейських трамваїв, тим самим ми підвищимо мобільність громадського транспорту. Також ми вже оновили формат вираження інтересів щодо участі в міський громадський транспорт 2 щодо закупівлі 30 електробусів. Зараз компанія «Еджес» нам допомагає в створенні проєктної документації для того, щоб ми швидко війшли до цього проєкту. Тому також продовжуються роботи щодо оновлення, в першу чергу, трамвайного рухомого складу. Та найближчим часом буде запущений такий тестовий електробусний маршрут, який пройде по вулиці Балківській. Крім того, ми почали відновлення відокремлених смуг. Тут ви бачите теж вулицю Катеринівську. Там також є станція «Привоз», від якої від'їжджає, по суті, дуже велика кількість приміського громадського транспорту. Таке впорядкування руху дозволяє без перешкод там рухатися. Зараз ми ще там працюємо над, скажімо так, оптимізацією, тобто буде, мабуть, доставлена якась кількість делініаторів. Зараз тривають роботи на тротуарах, готуються для впровадження озеленення та таке інше. Транспортна модель міста. Це, по суті, транспортна модель міста – це не просто така модель, яка там якось регламентує транспорт. По суті, це цифрова модель міста. Тобто ми зараз оголосили тендер на те, щоб зібрати перші початкові дані. Початкових даних дуже багато. Тобто я от наступним слайдом хочу показати, що нам потрібно зібрати. Так.
Це, по суті, така дуже комплексна робота по оцифровці міста. Нам необхідно з'ясувати, яка численність населення, які вікові групи, які навчальні виховані заклади у нас розташовані, які заклади культури. Тобто виявити всі місця притяження людей для того, щоб планувати, наприклад, маршрутну мережу. Тобто на сьогодні маршрутна мережа, наприклад, громадського транспорту, вона сформована хаотично. Транспортне моделювання нам дозволить це зробити, опираючись на точні цифри. Крім того, ну, наприклад, ці дані можна буде використовувати в тому числі в житлово-господарській діяльності, тому що один із типів даних, яких необхідно зібрати, це кількість домів, яка багатоквартирних, багатоповерхових домів, яка розташована в Одесі, з чітким там вказанням площі, кількості людей та таке інше. Ну, ми сподіваємося, що найближчим часом ми це почнемо вже робити. Ми переходимо поступово до комплексного підходу до проєктів реконструкції вулиць. Тобто я вже казав, що у нас така неформальна робоча група є, де ми оговорюємо кожний проєкт і сподіваємося, що ці, скажімо так, новації, вони будуть і далі продовжені. Безумовно, це нам необхідно ще рухатися, безумовно, ми можемо там допускати якісь помилки, але вектор є. От ви бачите вулицю Екатеринінську, де була така змішана, там ні про яку мобільність не було і речі, був змішаний там транспорт, легковий, автобуси, люди, і це, безумовно, там створювало там проблеми не тільки для безпеки, ну і, наприклад, для того, щоб прибирати там елементарно цю вулицю. Зараз ми вже впорядкували цей простір. Зараз саме цікаве, що нам йдуть на зустріч там кола, бізнес-кола. Вони розуміють, що комфортний рух пішоходів, наприклад, та чітка структура розділення транспортних потоків, вони в тому числі і впливають на їх бізнес. Тому що підвищуються, скажімо так, бізнес-доходи, та це впорядковує простір навколо. От ви бачите вулицю Екатеринівську, також є проєкт озеленення, це візуалізація. Зараз там тривають роботи щодо пішохідної зони. Я сподіваюся, що в осені там з'являться нові дерев'я. Згідно з проєктом буде їх 42. Тому такі напрямки ми вже зараз для себе визначили і будемо рухатися поступово до цих цілей. Дякую за увагу.